Яніна Старікова водійські права отримала 18 років. Причому спочатку здала на категорію С, тобто грузові авто, а лише потім на Б. Об'їхала всю Україну і при цьому не отримала жодного штрафу. Сісти за кермо її спонукав батько, хоча тоді Яніна навіть не думала, що саме автомобілі стануть справою її життя. Сьогодні вона власниця сучасного автобізнесу, але до цього Яніна Старікова йшла 15 років. З 20 років працюю в автобізнесі, почала з менеджера, потім була бухгалтером, а потім стала руководителем. От паралельно я завжди працювала в страховій компанії. Отриманий досвід і бажання реалізувати свої ідеї на практиці спонукали її до відкриття власного бізнесу. Свою станцію технічного обслуговування автомобілів збудувала за 199 днів. Це рекорд, який, на жаль, досі не зафіксований у книзі рекордів України. При цьому саме тут вона змогла розкрити ще один свій талант. Дизайн інтер'єру – це виключно її робота. Мечта всієї моєї життя була побудувати собственне СТО. В це здання начиная от первого кирпича, заканчивая внутренней отделкой, я вложила і реалізувала ті мечти, які у мене були. Яніні вдалося відійти від стандартів, створити інтер'єр в стилі лофт, де скомпонувати сірий бетон з яскравими компонентами, сформувати сучасний і в той же час неповторний в своєму авторському рішенні сервіс. Будівельники з задоволенням реалізовували її ідеї, і тепер деякі створені тут елементи і штукатурки є у їх портфоліо. З чистого аркушу тут була просто земля, і сьогодні це працююче підприємство. Тут є гарні дизайнерські рішення, тут є той зміст, який іде від самої Яніни, тут є чудова атмосфера, яка відчувається в колективі, це одна команда. Під керівництвом Яніни Старікової сьогодні працює 20 осіб, в основному чоловіки. Тут створені умови не тільки для клієнтів, але й для колективу. Питань щодо гендерності тут не виникає. Дуже хороший руководитель. Крепкий, мужественный. Руководитель, скажем, мужского бизнеса, которая достигла таких успехов, считается уже, наверное, предпринимателем высшего уровня. Яніна Старікова у 2018-му стала переможцем регіонального конкурсу Чернігівської торгово-промислової палати «Підприємець року» в номінації «За високі здобутки у підприємництві, що очолюється жінками», та кращою в номінації «За високі досягнення у розвитку малого та середнього бізнесу». Сьогодні я впевнено рекомендую пані Яніну Старікову на це звання, на цю номінацію «Жінка року» в номінації «Бізнес-леді». Я такий чоловік, який ніколи не зупиняється на досягнутому і ставить все нові цілі. Хоча робота забирає чимало часу, але її родина, два сини, одному з яких 3 роки, другому 16, для неї залишаються основою життя, тим фундаментом, заради яких вона себе реалізує. Той час, який вони проводять разом, на відпочинку чи в колі сім'ї, для неї є дуже важливим і цінним. Саме від них Яніна надихається новими ідеями та планами, а їх у неї чимало. А ще любить створювати дизайн на власному подвір'ї. Це її куточок релаксації та відпочинку. Головний мій девіз по житті – ніколи не здаватися, ніколи не опускати руки і ніколи не унивати. Старатися мислити позитивно і знаходити навіть в самій складній ситуації якийсь урок, робити вивод, підніматися і йти далі.